Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, тема нашого сьогоднішнього відео – це DF-404G2 і DF-404. В чому в них різниця, що в них общого і який краще взяти. Значить, давайте зразу по цінах. Дивіться, ціна, грубо говоря, актуальна тільки на дату публікації відео. І то відео публікується в мене не то, що я його сьогодні зняв, виклав. Ну, грубо говоря, десь плюс-мінус буде актуальна. Ну, в зв'язку з тим, що у нас ці ціни міняються з цим ковідом, то краще все-таки по цінам кажу, іменно стопудово це вже дзвонити на Мініагру, на їх офіс і в них питатись. Я, да, от сьогодні прийшов, то мені сказали, DF-404G2 коштує 9700, а звичайна DF-ка, 40-ка, коштує 9 тисяч рівно, тобто 700 баксів різниця. Як для орієнтіра будете знати, зміниться ця ціна чи на момент виходу відео, чи ні, цього я вам точно не скажу. Ну, кажу, дзвоніть, переходьте на їх сайт, там буде написано, це вже точнякова інформація. Бо самі бачите, як у нас все міняється в цьому житті. Значить так. Буде пару відповідей по ДФах. Перше, наприклад, то, що мене питають, це, ну, що краще взяти, зараз ми з вами попробуємо вияснити. Це буде суто, як завжди, моя суб'єктивна думка. Друге, часто задаваємо питання, Сеня, в чому різниця між, там, Dongfeng 244, 354, той же самий 404, G2, не G2. От в чому різниця, бачили, тут буває тако, пишеться DHL, DH, L, тобто от такого всього макара. Дивіться, я порився в інтернеті і все, що я зміг внятного знайти, в чому різниця, грубо говоря, хай би поставити таку 404 DF-а і також самого 404, ну в нього там буде писати DHL, це просто маркетинговий ход. Тобто поставник, який постачає, він себе так, скажімо, окреслює себе як бренд. От і все. А по факту ті же яйця тільки з боку. І все. Тепер давайте так. Якщо ви прийшли купувати 404 чи 404 G2, ну, наприклад, ви хочете купити іменно, давайте так скажімо, 404 G2. Чисто візуально, щоб вам не впарили звичайну 40-ку місто 404 G2. Давайте зараз чисто візуально. По тому, що можна ось звідси оцю G2 віддерти спокійно, переліпити ось сюди, го, і у вас ціна виросте вже на 700 баксів. Бо якщо взяти так чисто візуально подивитися, то різниці між ними мало. Різниця, якщо візуально брати, це ось в робочому місці. От і все. Обшито рівний пол. Тут аж сороковки звичайно. Нічого не обшито, ніякого рівного пола і не пахне. Органи керування у вас КПП між ног торчить. Бачите? Тут аж все винесено по сторонах. Ще якщо взяти зовні, то дивіться. Сороковка, крила, бачите які? Більш квадратні. А тут сороковка G2, бачите, в нього заокруглені йде. Йдуть отак от крильця. Тобто от вам вся, грубо говоря, різниця в тому, якщо ви будете дивитися чисто візуально. Якщо ви от до цих дрібниць не придивлялися, то можна перевісити ось цей G2 на ту звичайну 40-ку і видати вам її за 40-ку G2. І ви будете радуватись до тої пори, поки не наткнетесь на моє відео. Основна відмінність – рівний пол, органи керування всі з боку, все обшито. В 40-ки звичайної цього немає. Це чисто, якщо брати візуально на око. Якщо ж брати по внутрянки, то дивіться. Беремо G2. Маємо реверс. Тут аж реверса немає. Зовсім інша коробка передач. Получається 8 вперед, 8 назад, це в G2. Тут аж тільки 8 вперед і 2 назад. От і все. Це якщо по цьому.
Далі. Задній мост. Сороковка ось вам звичайна. Пожалуйста, дивіться. Якщо кажу тако на око дивитися, на око, то воно, що один, що другий, будь ласка. Бачите? Однакове. Но мости всередині різняться з коробкою. Отак от. Хлопці, які тут їх продають, коли збирали, заливали мастила, заглядували, то кажуть, що воно всередині різне. Це теж, щоб мали на увазі. Ну не дивно, тут з реверсом коробка, тут без реверсу. Плюс тут все виходить іменно в сороківці. Я б, наприклад, от давайте таке, якщо б я брав, в мене були б гроші, я б, мабуть, взяв би все-таки сороковку. Чого сороковку? Тому що, як я люблю завжди казати, менше оцих деталей, які будуть проміжуточні ламатися. Тут напряму собі втикуєте, тут у вас воно все збоку йде. А якщо воно у вас йде збоку, то значить, бачите, вон куліса торчить збоку, і погнав, проміжуточний механізм. Ще одна деталька, за якою треба слідкувати. Да, воно зручно, воно збоку, все то, що треба, але за ним треба дивитися. Тут аж такого немає. У вас все зразу напряму. От і все. Тепер давайте ще поговоримо про що. По їх розмірах, дивіться. Колеса в них однакові. Висота. От з висотою я тільки що, звісно, трошки запарився. Ось я такою рулеткою міряю. Та моя рулетка, якою я знімав сороковку G2, вона в мене поламалася, я її викинув. А треба було б не викидати, а залишити. Тому що то відео, яке в мене було раніше про G2, зараз на нього буде силочка, то дивіться, там була висота 217 вихлопної сантиметрів. Тут аж виходить, в них обох висота 219. Тобто по вихлопухі вони 219 сантиметрів одинакові. Ну якщо брати по цим, як вони звуться, боже, по фільтрам, тому що вихлопну можете що в одному, що в другому, бачите, переложити собі, переставити вперед, що вона вас дивилася, тобто для вас це не буде проблема, то фільтр вже, якщо що, то прийдеться трошки підрізати. Тому що фільтр, виходить, в G2, це у нас він зліва, 177,4 мм, а тут 166,5. Отака от висота від землі. Тут, благо, пол бетонний, вдалося заміряти. Далі, по самому іменно кузові. Давайте станемо ззаді, дивіться. Якщо взяти сороковку, звичайно, і G2, то різниця в них, виходить, в крилах, і, ну, взагалі весь кузов, виходить, якщо сороковка, то в нього від землі, ось звідси, ось так, по цьому уровню я брав, бачите, міряв, то, виходить, в сороковки 127 см, а в сороковки G2 120 9. То є 8-9, 2 сантиметра, от їх різниця по висоті, тобто самого кузова. Бо навіть якщо тако, дивіться, станемо давайте тако збоку, бачите, видно, що все-таки оця G2, вона буде така помасивніша. Колія, колеса, це все в них однакове. Далі, підкапотка. Відкриваємо капот G2. Відкриваємо капот сороковочки. Все то же саме, тільки, виходить, в цій сороковці, бачите, на бокові немає теплоотражателя. Тут теплоотражатель є. Чи там його забулись наклеїти, чи може ця сороковка йде без теплоотражателя, тут я вам нічого не скажу. Бо сороковка тут тільки одна на майданчику. Хто буде дивитися відео, має, якщо маєте сороковку, то можете написати в коментах. Генератор. Два інша, в одного, в другого. Що тут 500 Вт. Що тут 500 Вт. Пожалуйста, дивіться. Двигун. ЗН-490. Оп, надіюсь, вон видно. Видно? ЗН-490 БТ, що один. ЗН-490 БТ, другий. Два двигуна. Запчастина на них морем. Можете купити як запчасті, так
сам двигун повністю, ну, весь в зборі з навісним. Об'єм у нього 2543 кубика, обороти 2400. Ось так от. Тобто підкапотка в них однакова. Одна різниця в них під капотом — це G2 маса, бачите, возле фільтра. А тут маса якраз над переднім мостом, ближче до акумулятора. Виглядають вони ось таким макаром. Якщо брати по масі, то здається по пам'яті G2 1500 кг, той 1485. Ну це все досягається за рахунок от якраз того, що в коробку щось допхали, якусь одну лишню шестерню. Оця вся обшивка, отак воно виходить. Це ті дані, які я знайшов іменно по масі. Дальше. Що ще вам можна сказати? Якщо взяти, наприклад, по підлозі, то дивіться. Знову ж таки, питання до рулетки ось цієї. Раніше, в тому G2, який я знімав літом, там 2 роки назад, здається, його знімав, то висота до пола була 79,5 см. Зараз же ж висота до пола 81 см. Ну, може бути, в мене руки були криві, десь та рулетка не так стала. Такий може бути варіант. Але це мені мало віриться. Тут аж висота, виходить, до пола у нас 67,5 см. Дивіться, отако, якщо порівняти, то, бачите, существенно вище. І на ньому будете сидіти реально набагато вище. От і вам, ну, вся різниця, все, що можна про них сказати. Якщо так брати грубо, то підкапотка однакова, НШ, фільтра, генератори, от все, що знаходиться під капотом, все однакове. Відсутня тільки в 40-ки теплоотражайка. Ну, можете докупити, наліпити. Це є. Різниця. В КПП є реверс, нема реверса. Маємо 8 вперед, 8 назад. Маємо 8 вперед, 2 назад. Все. Комфорт робочого місця. Все по бокам, все обшито. Між ног торчить коробка передач, нічого не обшито. Ну і сама різниця начинки всередині коробки передач. Ну ще маленька різниця, бачите, по дизайну. Але фактично, кажу, якщо б переді мною стояв би вибір, я би взяв би його. Я б зекономив би на даний момент 700 баксів. Раз. Сцепління, до речі, однакове, що там дводіскове. Так, далі. Зекономив би 700 баксів. Обшивку, питань нема. Можна її самому зробити. Можна обшити, буде то, що треба. Да, буде терчати речажок між них. Но, як завжди кажу, мінус одна деталь на обслуговуванні. Я за це не переживаю, що в мене та куліса десь збоку, щось колись з нею може случитися. От і все. Да, хтось може сказати, да, удобно. Не спорю, удобно, да, хорошо. Но, знаєте, чим менше оцих деталей, з якими треба дивитися, тим воно лучше. Чого кажу, там, типу, преміальні машини так біом дешевші? Тому що в нього куди не коснися, якийсь електромоторчик стоїть. А коли він починає все репіти-скрепіти, то воно, звісно, дає все про себе знати. Так що от вам вся різниця. 700 баксів, реверс, коробка, комфорт при роботі. Ну все тоді, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятайте, головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.